Наразі у Смілі в 60 сім'ях опікунів виховується більше 80 дітей. На допомогу цим батькам завжди приходять працівники служби у справах дітей. Підкажуть, порадять, сконтактують, оформлять чи просто вислухають. Раз на рік організовують для батьків-опікунів і колективні зустрічі. Дякуємо за те, що ви прийшли. Це говорить про те, що наша співпраця, наша робота, вона дуже актуальна і потрібна і вам, і нам. Тому що ми працюємо над єдиним завданням – виховання і утримання, належний догляд, забезпечення прав дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ви для дітей-сиріт – родина. І те, як ви поставите роботу в сім'ї, як ви поставите взаємовідносини в сім'ї, як ви будете дбати про дитину, залежить її і психологічний стан, і проблеми в сім'ї. І, звичайно, в сучасних умовах від вас вимагається і витримка, і розуміння дитини. Всі ми зараз знаходимося в стані такому стресогенному, тому що ситуація в країні важка, напружена, життя теж дорожчає. І всі ці проблеми лягають перш за все на ваші плечі. На зустрічі з батьками-опікунами завітали представники влади Сміли. Перш за все, вони подякували цим людям за таку соціально важливу місію, як турбота та створення належних умов для дитини-сироти. Цей комплекс послуг, який ми надаємо в нашому місті, може він і замалий, може його треба розширювати. Але на даний час ми робимо те, що ми можемо зробити. У нас розширилося спектр послуг по первинній медицині. У нас ви туди можете звертатися до своїх сімейних лікарів, діють з кожним кварталом, розширяються програми по наданню послуг пільговим категоріям і також вашим дітям. По відділу освіти – це дошкільні навчальні заклади і школи. На сьогоднішній день також всі працюють. Ну, не можна сказати, що в повному обсязі, так як це було до війни, але, на жаль, в країні війна, тому садки працюють відповідно 11 по певним графікам роботи і школи в змішаному режимі, тому ми надаємо ось цю освітню послугу. Більш детально під час зустрічі батьки-опікуни дізналися про роботу навчальних закладів міста, про можливості підтримки в них саме дітей-сиріт. Ви можете звернутися до керівників закладів освіти, де навчаються ваші діти, і отримати ще додаткову допомогу. Особливо це стосується, в першу чергу, випускників 9 та 11 класу. Допомога з фонду всеобучу є обов'язковою. На це зверніть увагу. І в разі потреби для будь-якого класу, відповідно, також передбачена така допомога. Детально інформували учасників зустрічі і про те, як буде відбуватися оздоровча кампанія в умовах воєнного стану, та які зараз умови оформлення соціальних допомог на дітей під опікою. Окремо було зазначено, що нині інклюзивна форма навчання є не лише у школах і садочках міста. Коледж та ЦППРК тепер теж зможуть навчати дітей з особливими потребами. Деякі діти були, наприклад, на інклюзивній формі навчання в закладі освіти. Як їм бути далі? Я хочу сказати, що наш технікум харчових технологій підтримав цю пропозицію. Ми працювали з директором Олександром Івановичем, то там вони з цього року відкрили також інклюзивну форму навчання, тобто вони допомагають. Інклюзивну форму навчання буде відкрита з 1 вересня і в ЦППРК. Тому теж, якщо ваші діти туди підуть навчатися, то також там можна отримувати і інклюзивну форму навчання. Там будуть асистенти вчителів, викладачів, тобто буде допомога якась. Це дуже важливо. Це дуже важливе питання. Я хочу сказати, що у нас працює ще центр Барвінок у місті. Хто знає, то може там дітей було, може, треба було відвідувати туди на реабілітацію, це реабілітаційний центр. І ось в цьому закладі працює така Розуміївна, може також похвастати, що в них ми сюди також перевели інклюзивно-ресурсний центр міський. Тому він теж тут працює, і психологи, соціальні педагоги, реабілітологи можуть також надавати допомогу. Підтримку дітям та батькам постійно надають і в центрі соціальних служб. Тож, користуючись нагодою, ще раз запросили відвідувати всі різнопланові зустрічі, що проводяться у цьому центрі та в рамках проєкту «Спільно на дитячій точці». Цей проєкт має
назву спільно, це соціальні послуги для громади. І в нас там організована щоденна робота із дітьми, відповідно віку ваших дітей. Тому мені хочеться, щоб ваші діти також долучалися, які долучилися, вони продовжували відвідувати ці заходи з психосоціальної підтримки дітей, а ті, які ще ні, я дуже не запрошую вас спільно з дітьми відвідати і подивитися, про що це і як це відбувається. Основна мета – це особистісний розвиток дітей, підтримка дітей в період війни. Тож, щорічну зустріч з батьками-опікунами організатори намагались зробити якомога інформативнішою, щоб надати відповіді на всі актуальні питання, виклики та проблеми, що виникають у родинах, де виховуються діти-сироти.